У Дніпрі орудує дивовижна тусовка. Молоді люди з фарбою, пензлями, робочими інструментами з'являються в занехайних куточках міста і змінюють їх до невпізнаваності. Причому такі місця є не тільки на околицях, а й в самому центрі. Часто густо за гарним фасадом сучасного торговельного центру прихований обдертий і брудний паркан або напіврозвалена стіна. Активні ентузіасти здійснюють звичайні дива, тож і звуться вони дивовижні. Ну, наша команда, мы просто постоянно замечали такую особенность Днепропетровска, что особо раскрученные классные места, они соседствуют с заброшенными, неблагополучными местами буквально там, в 10 метрах. И это в значительной мере ухудшает впечатление от города и его как бы, работу и возможности там, использования для горожанина. И мы пытаемся эти места картографировать, анализировать и предлагать решения по поводу их улучшения. По-перше, кожен перехожий може підійти, взяти в руки пензель, віник і допомогти. А паралельно ми робимо також юридичну роботу, дізнаємося, чому тут, наприклад, не домонтовані ці мафи, які вже не використовуються. Чому тут так багато сміття і ніхто за це не може бути відповідальним. Ми хочемо показати, що можна дбати про своє місто і простими діями робити його кращим. І одна із дивовижних сьогодні в нашій студії – це Ольга Корабльова, координатор громадського руху. Давайте знайомитися із вами і з вашою компанією поближче. Доброго вечора. Вітаю. А наскільки я знаю, цей рух пішов із Києва, так? Як він докотився до Дніпра, розповідаєте? Все почалося в Києві близько 3 років тому, і це зародилося як волонтерський рух. Із просто ми були простими, звичайними дівчатами, і нам просто набридло, коли нічого не відбувається, і люди тільки жаліються і ходять, і кажуть, що зрада і зрада. І ми вирішили, от ми звичайні люди, що ми можемо зробити своїми руками. І це тепер переросло від такої маленької волонтерської ініціативи, абсолютно без ніякого матеріального забезпечення, в цілий проєкт, який тепер поширився по Україні. І дивовижні тепер з'являються у різних містах. Насправді, дивовижними ми називаємо людей, які... українців, які є проактивними, які своїми маленькими конкретними діями хочуть змінювати свій двір, вулицю, країну вже сьогодні. А ви сказали самі дівчата? Так вийшло, що спочатку це було дівчата, а зараз, звісно, у нас більше, і це виключно не гендерної дискримінації у нас немає. Ну, рахували хоча б приблизно кількість учасників? Кількість учасників наших акцій, вона зростає з кожним днем. Від акції до акції, так? Не постійні учасники? Так, ми позиціонуємо дивовижних дійсно як такий рух. Ми не кажемо, що потрібно обов'язково ставати членом нашої організації. Це абсолютно явище, доступне кожному українцю, який... хоче і може, і спроможний щось змінювати. Ну, я так розумію, бачите якийсь там безлад, хочете його виправити. Чи як це відбувається? Приміром, я розповім, як відбувалося все в Дніпропетровську. Коли ми вперше визначали, яке місце саме потребує нашої уваги і потребує такого об'єднання в жителів міста для виправлення ситуації, ми познайомилися із ініціативою «Темні плями Дніпра». Як ви бачили, Максим вже розповідав, як вони працюють. Вони визначають неблагополучні місця, і це якраз місця в самому центрі. Ми взяли саме таке жахливе із них і намагаємося працювати із ним системно. Тобто, урбаністична ініціатива зробила свій аналіз цього місця, як люди використовують цього місце. Є досить популярним, вони з'єднують набережну і центр міста. Ми зі свого боку також намагалися зрозуміти значення цього проходу для людей, адже це публічний простір, незважаючи на те, що там є приватна територія, яку окупували мафи та пункт прийому вторсировини, є тротуар, який є власністю територіальної громади, і
Це у нашій відповідальності подбати за це місце і так своїми діями показати, зробити цей прецедент і показати комунальним службам і міській владі, що містянам не байдуже. І я правильно розумію, це перший проєкт у Дніпропетровську? Чи вже були? Так, ми почали свою діяльність і роботи з цим місцем 3 місяці тому. І наразі вже провели кілька волонтерських прибирань. В квітні ми в день довкілля зібрали сміття, винесли близько 10 величезних 120-літрових мішки. У нас було близько 25 людей, 30. Це були просто охочі жителі міста, які побачили нашу подію на сторінці в Фейсбуці і вирішили доєднатися. І наступної акції ми також готували і намагалися привести у більш адекватний вигляд стіну, яка була обклеєна об'явами і виглядала зовсім непривітно. І наразі ми також продовжуємо, як я вже казала, юридичну роботу з цим місцем, тому що ми визначили кілька проблем на цій ділянці. Це покинуті недомонтовані МАФи, які не працюють і просто розвалюються на очах. Це пункт прийому вторсировини, який невідомо, чи легально там знаходиться, хоча нас запевняють органи влади, що документи у них існують, але правил благоустрою, які, до речі, є затвердженими в нашому місті, вони явно не дотримуються. Крім того, під час нашої останньої акції несподівано з'явилася прибудова поряд із кафе, яка переросла у майданчик. І ми хочемо такими своїми діями, тим, що ми проходимо цей от величезний шлях розслідування фактично проблем цього місця, ми хочемо показати, яким чином можна працювати і взаємодіяти, йти на діалог із органами державної влади на місцях. І тому що не всі проблеми городяни можуть вирішити самостійно. Ми робимо перший крок. Ми перетворюємо місце фізично, а більш ґрунтовні зміни, як то демонтаж МАФів або закриття пункту прийому вторсировини чи штрафування за неліцензоване встановлення літніх майданчиків, це вже питання взаємодії містян і влади. Ну, дивіться, ну це взагалі це функції комунальних служб. І прибирання, і змінювання фізично також те, що ви робите. А чому ви це робите? Ви зневірилися у дії місцевої влади? Ні в якому разі. Не довіряєте. Чому? Ну, підмінюєте функції? Насправді ні. Ми віримо в те, що успішне суспільство, воно функціонує, коли всі його сектори функціонують активно. І це як звичайно, от, наприклад, коли ми йдемо в магазин і нас не влаштовує сервіс, ми, наприклад, звертаємося до менеджера і кажемо, що нам нахмили. Або так само працює і держава. Наприклад, коли громадяни починають проявляти інтерес, цікавість і дбати за своє оточення, тоді, як у нас було в прикладах нашої діяльності ще в Києві, тоді і комунальні служби, і державні різні департаменти на місцях, вони більше уваги проявляють до свого оточення, до свого міста. Приміром, наша основна мета – це не зробити всіх людей дивовижними, вони вже і так є, а показати, як можна ефективно організовуватися, як маленька громада може перетворити своє місто на краще. Наприклад, у наших акціях в Києві нас покликали жителі одного під'їзду, вони організувалися для того, щоб зробити його ліпшим. Тому що ЖЕК, наприклад, нічого не робив. Вони прийшли до ЖЕКу, вони сказали, що ми хочемо, щоб у нас було чисто, чому ви нічого не робите. ЖЕК сказав, що немає грошей, і вийшло таке замкнене коло. І тоді сусіди просто скинулися своїми власними коштами, купили якусь мінімальну кількість матеріалів, покликали працівників ЖЕКа, і вони разом працюючи встановили якусь таку взаємодію і вирішили питання неблагоустроєного під'їзду. І найголовніше, що потім цей ЖЕК виконував ліпше свої функції. І крім того,
сусіди подружилися, і зараз, я думаю, вони вже близькі до того, щоб створювати ОСББ. Я заздрю такій ситуації, тому що на мій погляд, на мій особистий погляд, сьогодні є декілька категорій людей, одні з них – це дивовижні, такі як ви, інші – байдужі, а треті, вибачте мене за таке слово, це придурки, які тільки смітять, все порушують і вважаю, що хтось повинен це робити. Як реагують люди, коли вони бачать, що ви працюєте? У Києві чи тут, у вас вже є досвід. Як реагують, можливо, хтось бере участь, до вас приєднується, а хтось проти? Я взагалі зараз розкажу, чому ми вибрали саме такий інструмент благоустрою, тому що дійсно, покращення міського дизайну – це лише інструмент, тому що ми робимо не ремонт вулиць, ми працюємо з ремонтом свідомості, як ми іноді жартуємо. І просто інструмент благоустрою, він найбільш видимий. За 3 години нашого заходу людина може побачити, що із поганого місце перетворюється в більш комфортне. І ця зміна… Не всіх це надихає, видима. Звісно, не всіх, але бувають люди, які просто проходять повз. Бувають люди, які іноді викликають нас з поліцією і кажуть, що ми… Порушуєте. Про це трошки пізніше, що… Думають, що ми з якоїсь політичної партії. Але є велика кількість людей, я дійсно наголошую, що вона велика, на останній акції в Києві до нас приєдналося близько 20 людей, просто перехожих. Коли вони в своїх офісних костюмах доєднувалися до нас, брали в руки пензель, мітлу і прибирали, ставали разом з нами. І ці маленькі такі зрушення, те, що людина зрозуміла, що вона не одна, і вона своїми силами щось зробила. Таких людей багато. А щодо законності наших дій, ми завжди намагаємося йти на максимальний діалог із місцевою владою, і для наших акцій ми завжди вибираємо легальний шлях і отримуємо дозволи, наприклад, якщо це… Підтримують? Місцева влада, здебільшого. Здебільшого нам не перешкоджають. Принаймні не перешкоджають. І дійсно, поки що… Розумію. Таке делікатне питання, ви кажете, якісь матеріали потрібні для прибирання, для фарбування, можливо, де гроші взяти на фарбу, або ж інші матеріали якісь, які потребують? У нас є кілька простих рецептів. Якщо це твій двір, то… Просто варто почати знайомство зі своїми сусідами. Як зробити свій під'їзд ліпшим? Достатньо, можливо, у когось вдома є якісь матеріали. Щоб віддерти старі оголошення, достатньо простого шпателя і губки. Для того, щоб пофарбувати це, якщо організувати своїх співмешканців, то вийде не така вже і велика сума з розрахунку на одного. І ми намагаємося достукатися до людей і от такими позитивними маленькими прецедентами показати, що наша сила саме у організації. І, наприклад, найкраще, що ми спостерігаємо після своєї активності, це коли до нас після місяця-двох, після наших акцій іноді пишуться або на Фейсбуці, або емейли люди, які кажуть, ви нас надихнули, і тепер ми зібралися із своїми сусідами, своїми друзями, знайомими, прибрали річку або звернули увагу комунальних служб, що відсутня кришка каналізаційного люка. Або намагаємося організувати ОСББ, допоможіть. Ось такі от маленькі впливи, вони дають велике зерно. Ну, здається, якщо зараз нас хтось слухає, і ми надихнули нашою розмовою когось, і захотять вас знайти, приєднатися, або, можливо, там досвід ваш перейняти, як вас знайти, куди звертатися? Всі наші акції ми оголошуємо через нашу сторінку в Фейсбук, ВКонтакті. Нас знайти дуже просто – можна забити в пошуку «Дивовижні» або наших партнерів «Темні плями Дніпра» і побачити всі наші наступні активності у місті. Найближчий захід буде 18 числа, це буде «Дивовижна майстерня». Це такий комплексний захід, знову ж таки, на цьому місці, з яким ми працюємо, вулиця Коцюбинського, на протилежній стороні від торгівельного центру, ближче до цирка. Там буде
комплексна така от територія взаємодії, де можна буде долучитися до розмалювання стіни. Ми запросили команду художників, які розробили кілька ескізів, за які кожен може проголосувати. Голосування іде зараз в соцмережах, і кожен житель міста може вибрати, який саме малюнок йому більш подобається і який би він хотів бачити на цій стіні. Також під час цієї, як ми її називаємо, дивовижної майстерні, буде діяти освітня територія, де юрист розповість, як функціонує місцева адміністрація і куди звертатися, якщо, наприклад, у вас є якась проблема. Або ви захотіли влаштувати прибирання, і вам потрібно, щоб це сміття, яке ви зібрали, потім вивезли. Тобто, такі речі, які будуть на допомозі кожному містянину, якщо він вирішить бути проактивними і не чекати змін, а їх робити. І крім того, ми влаштуємо такий маленький соціально відповідальний квест. І реєструйтеся на нього, найактивніші учасники можуть отримати наші дивовижні блокноти із порадами. Ну що, дякую вам, дякую за те, що робите, по-перше. І дякую за те, що завітали до нас у студії. Бажаю вам успіхів. Молодці. Я ще раз подякую нашій гості. Я нагадаю, ми говорили про діяльність проєкту «Дивовижні».